У Маріуполі два автомобілі зіштовхнулись біля пожежної частини на перехресті вулиць Зеленського і Митрополицької. Очевидці кажуть, водій «Хюндаю» виїхав з автомобільної стоянки біля магазину. І в цей час на великій швидкості і незрозуміло звідкіля в нього ззаду влетів «Пежо». Постраждав водій останнього. Пострадавший машини «Пежо» увезли в больницю, тобто його доставали з машини, складували сидіння, щоб його достати, тому що в ньому лишнее телодвижение делать, не мог что-то со спиной, он руль сложил в грудь. Водій «Хюндаю» не постраждав. У ДТП звинувачує кермувальника «Пежо», але всі висновки зроблять поліцейські.